Триденний етнофестиваль у Хмельницькому стартував із вернісажу на Проскурівській, а саме з виставки-ярмарки робіт декоративно-ужиткового мистецтва. На фестиваль завітали колективи з Грузії, Польщі, Білорусі, деяких міст і регіонів України, до прикладу, із Сумщини. Хмельниччину представляв фольклорний гурт «Ладовиці». Дійство розпочалося зі святкової ходи вулицями обласного центру. Ми представляємо сумську традицію, це північний схід України. У нас там дуже така вона різноманітна, у нас там є і поселення, і поліські традиції представлені, і Слобідчина, і Полтавщина, всього потроху, так що така дуже строката пісенність. І будемо співати обрядові пісні, деяку там лірику. Згодом завирувало і саме свято. У програмі презентація колективів, майстер-класи традиційних танців. Усі представляли свою музичну культуру. Приємною подією для глядачів стала зустріч із грузинським колективом із Тбілісі. Вражало багатоголосся. І Алоні грузинський, він вразив різноголоссям своїм і дуже цікавими речами. Я коли в Грузії 2 місяці тому був, ми слухали подібний концерт, дуже цікавий грузинський етноспів. Свої національні традиції на фестивалі представили і гості з Польщі. Ми підготували українські пісні, які співають наші бабусі на Підлаші. Тобто є підлаські пісні. У нас на Підлеші є багато українців, маємо свій союз українців Підлеша, але всі є поляками, але так якби, як то сказати, українцями з Польщі. Майстер-класи з гончарства, експонати прикладного мистецтва, вишивки, глиняна і дерев'яна народна іграшка демонстрували тут і автентичні костюми різних регіонів України. Хотілося дійсно, щоб люди почули інші колективи, і особливо колективи зарубіжні, щоб це дійсно був як символ єдності, тобто такої любові в традиції, і щоб наші українці послухали, що таке справжній фольклор, що таке справжня традиційна музика, і як на ній дійсно треба виховувати своє покоління. Отже, перший міжнародний етнофестиваль «Ладовиці» залишив масу позитивних вражень у його учасників. А організатори пообіцяли влаштувати таке свято ще не один раз. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.